Вітаю, друзі, вас на каналі Newsroom. І у нас нове відео. Сьогодні говоритимемо про рішення, яке на перший погляд виглядає технічним і навіть правильним. Але якщо копнути трохи глибше, воно викликає дуже багато питань. І не абстрактних, а абсолютно життєвих. Таких, які стосуються майже кожної родини в нашій Україні. 16 грудня Верховна Рада України проголосувала у першому читанні за законопроект номер 13347. Назва, знову ж таки, як завжди, суха і бюрократична. Про системну підготовку громадян до національного спротиву. І от саме слово «системно» тут ключове. Бо мова вже не про гуртки, не про добровільні курси для бажаючих, а про вбудовування військово-оборонної підготовки в освітній процес. І саме тут у людей виникає перше і дуже просте питання. А це нас до чого готують? Тож не панікуємо, але й це все не якась там дрібниця. Давайте домовимося з вами одразу. Це не історія про «всіх завтра забирають на фронт», але й не дрібна формальність, яку можна не помічати. Це серйозна зміна підходу держави до того, як вона бачить суспільство у війні. І перш ніж зробити висновки, давайте спокійно розберемося. Що саме підтримали депутати, що реально змінюється і які питання суспільство має поставити зараз, поки це ще не фінальний закон. Що відбулося формально? Отже, законопроект номер 13347 підтримали 246 народних депутатів. Це перше читання. Документ ще будуть доопрацьовувати, вносити правки, але загальна рамка вже зрозуміла. В офіційних поясненнях мета виглядає красиво і навіть правильно. Формування оборонної свідомості, підвищення мотивації, надання знань і практичних навичок для захисту держави. І тут важливо розуміти, це не спонтанне рішення. Ще навесні уряд затвердив порядок створення центрів підготовки громадян до національного спротиву. Тобто інфраструктуру почали готувати заздалегідь. Як все це має працювати на практиці? А тепер головне, що пропонується? Підготовка через освіту. Держава хоче відійти від разових заходів і перейти до постійної системної підготовки. Початок ще зі школи. Мова про старші класи. Підготовка базуватиметься на предметі захисту країни та заходах військово-патріотичного спрямування. Коледжі і університети. Там планують запровадити дисципліну основи національного спротиву. І не як факультатив, а як частину освітніх програм. Без поділу за статтю. Прямо зазначається, програма впроваджується незалежно від того, хлопець це чи дівчина. Практичні заняття – стрільба, мінна безпека, доматична допомога, базові навички виживання. Полігони, тири, тренажери, спеціалізовані центри. Хто за все це відповідає? Міністерство освіти, Міністерство оборони та місцева влада. Також звучить теза, що інструкторами мають бути ветерани з бойовим досвідом. Головний страх – це мобілізація? І от тут давайте чітко розставимо акценти. У тексті законопроекту не йдеться про автоматичне відправлення на фронт. Мобілізація регулюється іншими законами і процедурами. Але, і це важливе але, системна підготовка означає, що держава налаштовується на довгу війну. Не на ще трохи потерпіти, а на роки. І це вже серйозний сигнал. Навіщо це може бути потрібно? Якщо дивитися раціонально, насправді логіка є. Базові навички реально рятують життя. Мінна безпека критично важлива. Домедична допомога – це не про фронт, це про виживання. Є сенс у стандартизації, у тому, щоб люди знали, що робити в кризі. Але проблема не в самій ідеї, проблема в реалізації та справедливості. Тож давайте зрозуміємо правильно. Якщо все це подають як освіту, це вже не добровільно. Як тільки щось входить в освітню програму, це перестає бути вибором. І тут виникають ризики. Примус замість усвідомленості, формальні галочки замість реальних знань, зловживання на місцях. Особливо, якщо все це реалізується через місцеві структури, які ми всі з вами дуже добре знаємо. Гроші, контроль і корупція.
Центри підготовки – це земля, будівлі, обладнання, стрільбища, інструктори, закупівлі, а значить бюджети. І тут ключове питання – хто і як це контролюватиме? Бо без прозорості навіть найкраща ідея перетворюється на схему. Найболючіше питання – справедливість. І от тут ми підходимо до того, що людей реально турбує. Чи не вийде так, що звичайні громадяни в обов'язкових програмах, студенти на полігонах, школярі в системній підготовці, а ті, хто ухвалює рішення, залишаються осторонь? Це, зрозумійте мене правильно, це не про ненависть до депутатів. Це про суспільний контракт. Якщо держава каже готовність для всіх, значить для всіх. Посадовці, держслужбовці, керівники держпідприємств, їхні родини. І отут має бути тиск суспільства. Питання, які треба ставити зараз, поки закон ще не прийнятий остаточно. Ми маємо право вимагати відповідей. Де межа між добровільністю і обов'язковістю? Які стандарти безпеки і підготовки інструкторів? Чи будуть правила однаковими для верхів і низів? Скільки це коштує і хто контролює витрати? Як не перетворити все це на формальний цирк для звітів? Без паніки, але з холодною головою. Панікувати не треба, але й мовчати теж. Бо цей закон не про сьогодні. Він про те, в якій країні ми будемо жити завтра. Якщо ця тема для вас важлива, поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал Newsroom, підтримайте канал фінансово, якщо маєте таку можливість. 5, 10, 15, 20, 50, 100, 200, 1000 гривень. Кожна гривня має сенс. Напишіть у коментарях, з якого міста або ж країни ви нас дивитеся, і що ви думаєте про таку системну підготовку. І обов'язково, друзі, поділіться цим відео. Такі рішення не мають ухвалюватися в тиші. Дякую, що були з нами. Ну а завершу відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і взагалі будь-якому відео, яке ви дивитеся на нашому каналі. Підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною, якщо у вас, звичайно, є така можливість. 5, 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і вже традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на каналі Newsroom.